Київ потрапив до топ-15 міст найпривабливіших для фотографів. Перелік складали на основі зображень популярного фотостоку. І столиця України у ньому на наступній позиції після Сінгапуру. Очолив список міст, які найчастіше фотографують Нью-Йорк. За ним ідуть Лондон, Бангкок, Париж, Москва, Рим, Лос-Анджелес, Венеція та Барселона. А щодо Києва, упорядники рейтингу зауважили, унікальним об'єктом українську столицю роблять, зокрема, річка Дніпро та архітектурні пам'ятки, частина з яких найпривабливіші в Європі.